виступлено докази, які, на думку сторони обвинувачення, можуть свідчити про винуватість останнього. Сторона захисту вважає зазначені в обвинувальному акті докази необ'єктивними та такими, які спотворюють дійсні обставини справи та які підлягають перевірці. Зокрема, в основу обвинувачення покладені пояснення представників правоохоронних органів, це і поліції, і охорони, і спецпризначенців, які у всіх своїх поясненнях надали однакові покази, їх безліч, там цих показів більше 10 чоловік, але всі слова, всі висновки, всі думки і всі події викладені однаково. Тобто це говорить про те, що їм хтось це надиктував і лише є внизу підписи певних осіб. Зараз прокурор заявляє цих осіб якості свідки, вони будуть те саме говорити, що і письмових поясненнях, що вони знають, що це хуліганство. Також потерпілим від злочину зазначено Хмельницького облдержадміністрацію та завод «Темп». Як бачається, змісту обвинувального акту Хмельницька ОДА вклала спад завод «Темп» договір зберігання, згідно якого останнім передано майно на зберігання для Хмельницької ОДА. Я говорю про даний договір зберігання як підставу виникнення матеріальних збитків для заводу «Темп», оскільки саме він визнаний потерпілим. І з іншої сторони, зберігачем даного майна є Хмельницька облдержадміністрація. Але документів, які підтверджують законність договору зберігання, у справі немає. Мотивом дій Бурлика, які вчинені під наслідком 3-17 року, був демонтаж незаконно встановленого обладнання. А договір із сторони Хмельницької ОДА підписано Гуменом, в той час, як головою Хмельницької ОДА був Корнійчук. Допитані стороною захисту свідки спростовують хуліганські мотиви обвинувачення та підтверджують незаконність обвинувачення. І тому я прошу викликати в судове засідання голову Хмельницької обласної державної адміністрації Корнійчука Олександра Олександровича з підстав надання пояснень, яке мав право голова облдержадміністрації усунутися від виконання своїх обов'язків голови і надати такі права для ТВО Гуменного. Крім того, надати пояснення, яке він мав право вимагати від заводу «Темп» придбати за власні кошти обладнання і передати його на зберігання для облдержадміністрації. Як мені відомо, Хмельницька облдержадміністрація не є суб'єктом підприємської діяльності, яке має зберігати майно приватних структур, в тому числі заводу «Темп». Також прошу викликати посадову особу Хмельницької ОДА Гуменного Олега Вікторовича, який надасть пояснення, хто був ініціатором укладення договору зберігання, тому що завод «Темп» пояснює про те, що ініціатива про те, щоб зберігали майно заводу «Темп» Хмельницької ОДА, була саме Хмельницька ОДА. І виходить так, що Бурлик діяв законно, Бурлик діяв, захищаючи закон, тому що Хмельницька ОДА незаконно вимагала в приватної структури виготовити невелику суму обладнання і фактично передати для ОДА або, ну, так як завуалювали, договір зберігання, на зберігання. Шарого Андрія Олексійовича, який був в той час головою управління завод «Темп», якого було звільнено після того, як ця КПП було встановлено Хмельницькій ОДА. Голову фракції політичної партії «Свобода» Гончара Івана Ярославовича, який був присутній при тих подіях, Панчука Анатолія Анатолійовича, який також був присутній та може підтвердити і спростувати обвинувачення, Лучкова Дмитра Олександровича, Старинського Максима Олеговича, Сиротіна Олександра Борисовича і Логвіна Олексія Владиславовича. Всіх осіб, зазначені адреси і телефони. Також я прошу долучити до матеріалів справи письмові докази, які свідчать про невинуватість вчинені злочином Бурлик. Зокрема, копію листа Хмельницької ОДА від 23.07.2017 року, яке адресовано заводу «Темп» і яке ми просили придбати дане обладнання. Копію листа Хмельницької ОДА від 09.08.2016 року, копію адвокатського запиту до Хмельницької облдержадміністрації від 22 червня цього року, однак адвокатський запит залишився без відповіді, що є також порушенням закону, оскільки облдержадміністрація відмовляється отримати адвокатський запит. Це свідчить про поведінку як потерпілого для того, щоб було встановлено відповідна істина в справі. Копію відстеження присилання поштових відправлень, яка також додається, що свідчить про те, що облдержадміністрація тривалий час не отримує поштову кореспонденцію,
Копію листа заводу «Темп» від номер 235 від 3 липня на адвокатський запит, яким повідомили, хто був ініціатором і вартість даного обладнання. Копію рішення Хмельницької обласної ради від 23.09.17 року. Даний лист свідчить про оцінку депутатам обласної ради дій самого Бурлика, які вказали, що Бурлик та інші особи, які захищають інтерес України, є патріотами, однак незаконний тиск на них не приводить до чого доброго. Це такий лист обласної ради. Ваша ще продовжуючи, хочу зазначити про те, що аналізував, що обласний рад, я прийшов до переконання. Про те, що в ньому не вказано, в чому конкретно обвинувачується Бурлик, але лише вказується, які надії і думки прокурорів були вчинені відповідні дії. Жодного обвинувачення йому не висунуто. За таким обвинувальним актом особа, яка знаходиться зараз в судовому засіданні, має статус не обвинувачена, а має лише статус підозрюваного. Оскільки відповідно до положень 277 КПК України це становить зміст повідомлення про підозру. Відповідно до КПК України... Закрийте двері, будь ласка. Відповідно до вимог процесуального кодексу України, суд розглядає справу в межах пред'явленого обвинувачення. Документи органу досудового розслідування, які після формулювання обвинувачень повинні відображати всі елементи складу злочину, у скоєнні якого обвинувачується особа. Натомість в даному обвинувальному акті формулювання обвинувачення відсутнє. І взагалі відсутнє обґрунтування всіх елементів складу злочину, які передбачені частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Постановлення ж вироку в межах неконкретного обвинувачення, що не містить формулювання, в чому особа звинувачується, і не містить всіх обов'язкових елементів складу злочину, призведе до незаконності і необґрунтованого вироку. Відповідно до пункту 13 частини 1 статті 3 КПК України, обвинувачується твердження про вчинення певною особою діяння, яке передбачено законом про кримінальну відповідальність, яке висунуто їй відповідно до цього кодексу. Разом з тим, згідно статтєю 337 КПК України передбачено, що судовий розгляд проводиться лише стосовно особи, який висунуто обвинувачення, і лише в його межах, крім випадків, передбачених цією статтею. Отже, розгляд справи без формулювання обвинувачень є неможливим. Крім того, в мотивальній частині вироку має бути зазначається формулювання обвинувачення, визнаного судом доведеним з значним місцем часу способу вчинення мотивів, форми. Вони усього, які передбачають, що ми знаємо, що становить став кримінального злочину. Однак ми його не бачимо в даному обвинувальному акті. Як вбачається, з пункту 10 постанови план Верховного суду України про застосування законодавства, яке забезпечує право на захист кримінальному суду чинності 24.10.2003 року, суди повинні вимагати від органів судового слідства, що приділені особи тлумачення було конкретним за змістом. Зокрема, воно повинно містити дані про злочин, вчинення якого обвинувачується, особу, час, місце та інші обставини його вчинення, наскільки вони відомі слідчим. Вказаний принцип закріплений у статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, де зазначено, що кожен обвинувачений у вчиненні кримінального правопорушення має бути негайно, детально проінформований зрозумілою для нього мовою про характер і причини висунуту проти нього обвинувачення. В даному клопотанні наводиться посилання на Європейський суд, який також цитує ті положення, які стали імплементовані в наше законодавство і виразу вже в плену Верховного суду України. І я їх зачитувати не буду, вони є викладені в письмовій формі, яке клопотання, яке я передаю до суду. І тому я прошу повернути прокурору Хмельницької місцевої прокуратури Хмельницької області обвинувальний акт по кримінальному провадженню стосовно Бурлика Віктора Вікторовича, вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України для усунення недоліків обвинувального акту. Прошу.